Ні, це не сигнал тривоги. Управління з питань цивільного захисту населення перевіряє систему оповіщення. Роблять це традиційно кожен рік, проте не всі полтавці знають, що означає цей сигнал. Не уявляю. Все, що угодно. У нас чекати можна всього. А тільки що чули звук сирен, таких гучних. А як думаєте, що це було? Пожежна тривога. Це була повітряна тривога. Не дуже слышно було. А як думаєте, що це таке? Ну, я думаю, це перевіряли, мабуть, системи от ці. Якщо це не тренувальна сирена, а насправді, то треба ховатися десь, ну, в підвальні приміщення. Перевіряють систему не лише в Полтаві, а й у всій області, розповів заступник начальника управління з питань цивільного захисту населення Полтавської ОДА. Оперативний черговий цивільного захисту області вмикає електричні сирени. Кожен громадянин нашої області повинен прислухатися до цього сигналу. Сигнал він називається, має назву «Увага всім». Також Андрій Коваленко додав, що після того, як пролунали сирени, до управління часто телефонують полтавці. Питають, що робити, що це таке, чи це реальна загроза, чи ну, щось таке, або може якийсь збій, або перевірка. Почувши такі звуки, люди повинні вімкнути місцеве радіо або телебачення, де почують вказівки. Поділяють обласні маршрути.